Вітаю в ефірі студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гречаний. Сьогодні ми будемо говорити про портове господарство Одеської області та про візити в наш регіон міністрів. Чому, власне, такий урядовий інтерес до Одещини останніми тижнями? Вітаю вас, Олег Михайлович Мурата, в нашій студії, заступник голови ОДА. Вас і всіх наших телеглядачів. Дякую за запрошення, як завжди. Раді вас, як завжди, бачити. Олег Михайлович, скажіть, будь ласка, давайте від загального почнемо. Який зараз економічний стан портового господарства Одещини, які є поточні проблеми? Чесно, відверто кажучи, економічний стан портового господарства Одещини складний. Про це ми говорили і на колегії, яка нещодавно була в обласній державній адміністрації, і нещодавно був форум, портовий форум міжнародний, де я теж приймав участь. І відверто, скажімо так, була дуже відверта розмова, можливо, навіть організатори від обласної адміністрації очікували почути якісь там чергові фрази, але ми свою позицію висловили. Тому що в чому заключається складність? В недореформованості цього господарства портового. Це взагалі це ключовий, скажімо так, аспект, ключова галузь економіки регіону. І не тільки регіону, а всього півдня України як мінімум. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо на сьогоднішній день, що даних у нас за 5 місяців ще немає. За 4 місяці ми маємо практично падіння на 20% обсягів перевалки вантажів як по Одеській області, так і по Україні. Причому дуже важливо, що це падіння відбулося не тільки за рахунок зниження експорту. Які у нас основні сьогодні експортні вантажі? Це руда, це металопродукція. Це зернові, безумовно. Знають всі, що зернові в минулому році так собі, як кажуть, відносно останніх років, і тому це падіння відбулося. Але дуже важливо, що падіння відбулося не тільки по експорту, але ми маємо мінус 1,5 мільйона тонн, мінус 5 мільйонів тонн ми маємо по експорту, мінус 1,5 мільйона тонн ми маємо по імпорту і десь мінус 1 мільйон тонн ми маємо по транзиту. І все це призвело до того, що вперше за багато років, за підсумками 4 місяці, всі державні портові оператори спрацювали в мінус. І в загальний мінус десь перевищив 300 мільйонів гривень. Це нас дуже турбує, тому ми підняли цілу низку питань, зараз там готуємо, вже допрацьовуємо відповідний проєкт розпорядження, готуємо відповідну аналітичну записку за підписом губернатора на уряд, на міністра інфраструктури новопризначеного. З ним Сергій Рафаїлович вже спілкувався, і він дуже зацікавлений в тому, щоб як можна швидше зайти в цю проблематику. Ця проблематика, вона дуже серйозна, тому що це що? Це робочі місця, податки, середні заробітні плати, це соціальна ситуація в таких ключових містах Одеської області, як Одеса, Южне, Чорноморськ, де дуже складна ситуація. Можете в двох словах принаймні обмалювати, які пропозиції? Я розумію, що детально ви не можете ще до комунікації з міністром озвучувати, але принаймні от по напрямках, що ви пропонуєте? Ну, перше, що треба зробити, як то кажуть, навести в хаті порядок. У нас на сьогоднішній день з 7 морських торговельних портів тільки в Ізмаїлі є постійний керівник, і то в нього через 2 місяці закінчиться контракт. Це безкінечна зміна, як в калейдоскопі, виконуючих обов'язки керівників державних підприємств, ні до чого не приходить. А це не просто підприємство, це відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, це стратегічні підприємства. А в них дуже швидко змінюється, настільки швидко змінюється, що навіть ми не завжди, ми запрошуємо, умовно кажучи, сьогодні одну людину, щоб він через 2 дні був у нас, а приходить уже зовсім інша людина. По Чорноморську останнім часом там взагалі не зрозуміло, хто там керує цим підприємством. Це найголовніше, тому що коли немає постійно призначеного керівника, який повинен погоджувати обласна державна адміністрація, то дуже складно вести якийсь діалог. Ми збираємо людей, кажемо, хлопці, 30 років незалежності нашої держави, давайте кожне підприємство зробить щось гарне для регіону. Ну, а вони, як люди, які не розуміють, коли їх звідси попросять завтра чи післязавтра, з ними дуже складно розмовляти. Ну, ця ситуація тягнеться, наскільки я пам'ятаю, від моменту встановлення двоєвладдя в керівництві портовому України. Не зовсім так, десь до
кінця 2018 року все-таки в основному були постійні керівники, тому що досить складна процедура вибору керівника. Це теж її треба спрощувати, треба мати можливість оперативно призначати і оперативно звільняти. Це найперше, що потрібно. Друге, у нас на рівні, і ми не розуміємо, тобто треба зробити, є ціла низка документів загальнодержавного рівня, але вони, знаєте, вони іноді навіть друг другу протирічать. Як було раніше, і мабуть в цьому є певна логіка, що кожен морський торгівельний порт спеціалізувався на певному номенклатурі вантажів. А сьогодні вони конкурують між собою за один і той же вантаж. Це перше. Друге, чому склалася така ситуація? Тому що державні підприємства знаходяться в менш вигідній ситуації, ніж приватні підприємства. А сьогодні є й конкуренція за приватників. Далі, ви спитали, що треба зробити? Ну, мабуть, на якийсь час треба все-таки призупинити практику введення приватних буксирів в акваторії порту. Тому що для таких державних підприємств, наприклад, як Чорноморський порт, як Одеський порт, сьогодні це один із основних джерел бюджету цих підприємств. Це робота так званого портофлоту. А тут його розпочинають розтягувати по різним куткам певні приватники. А що таке приватник? Приватнику завжди простіше. У нього немає такого навантаження на соціальну інфраструктуру. У нього немає таких досить серйозних, як правило, профспілкових організацій, які в нас, наприклад, в Чорноморському порті є там декілька профспілкових організацій. І з ними дуже складно домовлятися. Тому, безумовно, якщо ми беремо таку річ глобальну економічну, про яку сьогодні мало хто каже, слава Богу, каже наш Сергій Рафаїлович, як производительність труда, ефективність праці. Так, ефективність праці на одного працюючого, то ми бачимо, що у приватників вона в 2-2,5 рази вища. Далі, дуже складна процедура, довготривала, наприклад, з одного боку, гарно, що є закон про публічні закупівлі. Да? Але тут треба якось оперативно приймати певні рішення, і ми знаємо, що цим законом часто зловживають. Наприклад, ті фірми потенційні, які не хочуть виграти, хочуть просто погратися, такі є. Вони починають постійно давати скарги в антимонопольний комітет, і деякі тендери по півроку не можуть розпочатися. Треба закупати дещо навіть терміново, а не можуть цього зробити. А приватник, він сам вирішує це питання. Він у кого вирішив, з ким домовився, з тим і працює. І такі речі сьогодні ставлять в неконкурентне середовище наші державні стивідорні підприємства, морські порти. І ще дуже важливе питання, те, що в нас пішло питання по концесії. Розумно це, як ми кажемо, приватизація. Приватизація портів – це не приватизація, це концесія. Це один із принципів, один із варіантів державно-приватного партнерства. От я, власне, і хотів спитати наступне питання. Де має бути межа державного, де має бути межа приватного от в цьому аспекті? Є декілька позицій. В стратегії розвитку морських торговельних портів України до 2038 року, прийняті в грудні минулого року, є таке поняття як «порт-лендлорд». Це складна досить річ. Сьогодні, наприклад, якщо хтось хоче взяти в оренду майно певне, він йде в фонд держмайна, через процедуру бере в оренду. Це процедура десь іноді довго тривала, іноді специфічна процедура, тому що це майно, воно, в принципі, як правило, не знаходиться в тому стані, на якому можна зараз працювати. Це там, портова інфраструктура, причали там і певні деякі нюанси. Та концепція, яка прописана в стратегії, це значить, що умовно кажучи, порт, він повністю під ключ дає всі послуги. І там потім, умовно кажучи, потенційний інвестор будує все, що захоче, з певними обмеженнями, відпрацьовує на цьому 50 років і потім повертає все це в державну власність. Але він не має справи з фондом державного майна, він не має справи з іншими структурами, він має справу з підприємством тим, на території якого знаходиться це майно. Розумієте, да? Тому така історія. Що стосується концесії, скажімо, в Одеському морському торговельному порту, вона по факту давним-давно вже відбулася. Під іншими соусами, але відбулася. І приватники досить давно і успішно працюють. Тому державне підприємство «Одеський морський торговельний порт» в принципі займається тільки тим, що утримує соціальну інфраструктуру, різні там входи-виходи, там певні шляхи, воно не перевалює жодної тони вантажу.
До речі, як і в Миколаєві. В Миколаєві, я коли ще працював керівником Держаудиту на півдні, ми дали пропозицію, вона сьогодні поступово реалізовується, просто ліквідувати це державне підприємство. Тому що воно повністю нуль і ніякої користі не приносить. Мабуть, в такій позиції був би певний сенс все-таки в синергії. Тобто, ну, умовно кажучи, ходила така позиція іноді, попередні десь пару років тому, щоб приєднати ДП «Одеський морський торговельний порт» до філії, одеської філії АМПУ. Але тут треба врахувати, що Одеса – це ж місто, яке розпочалося з порту. Спочатку був порт, потім місто. Тому тут треба щоб цей бренд лишився, це теж дуже важливо. Тому що Одеса і порт можна ставити знак рівності. По деяким концесійним питанням, безумовно, є питання. Ну, наприклад, по тому ж Чорноморську, про що ми говорили на колегії, що нам видається за доцільним, якщо передавати порт концесії, то повністю цілісний майновий комплекс всього порту. Тому що є більш вигідні напрямки, є напрямки збиткові, і тільки, скажімо так, повиривати і попередавати в концесію прибуткові напрямки, а збиткові лишити державі, ну, мабуть, це не зовсім державницька позиція. Будемо зараз більш детально розмовляти з цього питання. Ще одне важливе питання. А взагалі ми найближчим часом, зараз уже десь на етапі створення ради з питань морегосподарського комплексу при Одеській обладміністрації. Там, де будуть представники і структур, скажімо так, таких як Укрпорт, Укрморпорт, певні об'єднання і роботодавців, і люди, які багато років віддали портовій галузі, і досвід яких треба, безумовно, ну, позитиві брати на озброєння. Тому така позиція. Ще важливе питання дуже – це боротьба з перевантаженнями. Я, власне, дивився ваш виступ на тому форумі, який ви згадували. Так, ви казали про меморандум між південними регіонами України. Чи буде цей документ дієвим? Чи, власне, які є підстави вважати, що, ну, він не залишиться просто на папері, як якоюсь угодою? Ну, я вам скажу так, на тому ж форумі я чітко заакцентував позицію і так настійно запросив приватників приєднуватися до цього питання. Сьогодні більшість приватних стивідорних компаній вже приєдналася. І державні, ну, порти, і приватні, як ми кажемо, порти, і компанії, які працюють на приватних причалах, вони приєдналися. Для чого це між декількома областями? Ну, в першу чергу, наприклад, для того, щоб, як казали, що якщо в Одесі не приймають, щоб не можна було поїхати в Миколаїв. І навпаки. Ну, але ж це добровільна згода стивідорних компаній, є правильно? Закон, там же немає санкцій. Дивіться, є так. Закон, який забороняє приймати рух взагалі вантажівок більше масою брутто, тобто наповненою більше, ніж 40-44 тони. 44 для контейнеровозів, 40 для всіх інших. Тому коли заїздить на приватний, наприклад, термінал, в будь-якому випадку в накладній більше, ніж 40 чи 44 тони стояти не може. Але ми знаємо випадки, що коли приймають 60, а пишуть 44. І ми дуже зараз за цим слідкуємо. Ми перекриваємо зараз з 10, з 15 червня ми вже ставимо інші вантажно-вагові комплекси, наприклад, в районі Удобного, в районі Затоки. Щоб перекрити, ми знаємо, що перше зерно йде з півдня, і раніше воно починає, а потім поступово ми почнемо закривати повністю підступи до Одеси і по кордону Одеської області, наприклад, з Вінницькою областю, з іншими областями. Тому це таке одна позиція. Інша позиція, що ми закриваємо в портах, там хто приймає, тому що немає сенсу. Якщо не приймуть цей вантажну машину, то, значить, треба зупинятися і, вибачте, відрами перегружати на іншу. Є декілька проблемних моментів, ми співпрацюємо зараз. Я бачу, ну, в принципі, досить активну позицію Укртрансбезпеки, і Нацполіції, і Адміністрації морських портів України. Для нас ключова позиція в будь-яких питаннях, і в портовій галузі, і всіх інших – це встановлення рівних правил гри для всіх. Коли будуть грати всі в однакову гру, за однаковими правилами, всі в рівних конкурентних умовах перемагає сильніший.
А коли порядні перевізники везуть 40, а не порядні везуть 60 чи 80, то ми розуміємо. Причому, до речі, везуть в першу чергу за меж Одеської області. В минулому році 2/3 зупинених перевантажених автомобілів були не з одеськими номерами. І це зрозуміло, тому що тут у нас плече не таке велике, там 100-200 кілометрів, навіть, наприклад, з півночі. Да? А якщо везти за 700 кілометрів чи за 1000 кілометрів, то, як кажуть, в Одесі це зовсім інші гроші. Тому таке цьому велике значення видається. І безумовно, що проблема заключається ще в тому, про що говорили ми на форумі, що, ну, скажімо так, робота «Укрзалізниці» викликає дуже багато питань. Тому що, якщо ми беремо із позитива, що все-таки почало відновлюватися річкове перевезення, ну, по Дніпру, наприклад, там же все дуже просто. Коли завантажена баржа йде вниз по течії, витрати мінімальні. Вона завантажена йде вверх і, в принципі, порожняком вниз і порожняком підіймається вверх. У всьому світі самий дешевий транспорт – це трубопровідний, потім морський та річковий, потім залізничний, потім автомобільний і потім авіаційний. Тому при нормальній роботі «Укрзалізниці», а під'їзні колії є практично скрізь, вони ще з тих часів залишилися, я думаю, що ніхто б не віз автомобілями цей вантаж. Це так десь від безвиході, чесно кажучи. Розумієте? В нас не так багато часу, але є ще одна велика тема. Це візити урядовців до Одеської області. Минулої п'ятниці, зокрема, і наш телеканал висвітлював от візит пана Чернишова, міністра розвитку громад. Запрошуємо вас цієї п'ятниці висвітлити візит міністра АПК пана Ліщенка. От я тільки хотів проанонсувати з великим задоволенням. От, нас, і, на жаль, програма поки що нам невідома. Але... Програма досить проста. Я вам скажу так. Відкриття Green Ukraine форуму. Там бере участь Сергій Рафилович, бере участь міністр АПК і багато інших поважних осіб. Потім ми зустрічаємося в обласній державній адміністрації, проговорюємо в першу чергу про пілотні проекти по зрошенню. Тому що ми вже з обласного бюджету заклали кошти на розробку проєктів, визначили замовника і на найближчій сесії, яка буде 18 числа, вносимо зміни і в програму, і в бюджет. І навіть не дочікуючи сесії, там є такі можливості по законодавству, ми вже оголошуємо тендер. Для того, щоб в наступному місяці вже визначити переможців, для того, щоб осінню вже проекти були готові. Їх можна буде починати робити і починати фінансувати. Ми єдина область в Україні, яка рухається в такому напрямі так швидко. Я на минулому тижні був в Києві, мав зустріч саме з паном міністром, доповів йому. І, в принципі, одна із причин, чого він уже тут буде на цьому тижні. Буде прес-брифінг для ЗМІ. Напевно, вже така інформація до вас дійшла. І потім ми ще поїдемо. Ну, напевно, от якраз поки в нас іде запис студії, колеги, можливо, вже знають, що відбувається. У нас же ж все рухається, ви ж бачите, так швидко. Але я що хочу запитати, і пан Малюська був, і от чим пов'язана така активізація, власне, урядового інтересу до нашого регіону? Я розумію, що він знаковий не тільки для півдня України, все ж таки, але от така череда візитів. Ну, дивіться, ну, по-перше, чесно кажучи, прийшла нова команда, і люди вже бачать, як працює нова команда. Не мені давати оцінки, собі я оцінки не даю, а команді, в принципі, можу давати. І тобто то, певне налагодження комунікації відбулося. І той же пан міністр регіонального громад та територій, пан Чернишов, він відзначив це. І дуже тісну нашу співпрацю з депутатським корпусом теж. Коли ми щоп'ятниці перед пленарними тижнями зустрічаємося і проговорюємо, які законопроекти цікаві для мешканців Одеської області, які пріоритетні. Ми там завели з депутатами відповідний чат і даємо їм відповідні меседжі. У нас є нормальний зв'язок і з місцевими депутатами, і з народними депутатами, і з будь-яким, і з громадськими структурами. Тому ми сьогодні, дійсно, нам там складно, у нас там, скажімо так, реперна точка була досить складна, точка відліку там на початку року, але ми рухаємося вперед. І повірте, ми, можливо, ми це не бачимо з вами навіть так, тому що ми це кожен день в цьому. Да? А якщо дивитися як спостерігач зі сторони, то це видно. І це дуже цікаво. Бачу ці, як ми дуже активно працюємо.
Я привів певний приклад по агропромисловому розвитку. Да? На минулому тижні якраз уряд же ж передав всі ці повноваження по меліорації в Міністерство агропромислової політики та продовольства. Раніше цим займалося Міністерство екології і Державне агентство водного господарства. Сьогодні цим буде займатися Державне агентство меліорації та рибного господарства, яке, ну, так трошечки реорганізується зараз. Це дуже нормальна ситуація. Ми не хочемо, щоб повторилася та ситуація, яка була в 2020 році. А якби тоді було та ще 1050 гектарів зрошення, то була б зовсім інша ситуація. Ми плануємо, от у нас сьогодні по Одеській області зрошується десь близько 50-55 тисяч гектарів, в них в Бессарабії 40. Ті проекти, які ми зараз зробимо, вони на наступну весну дасть можливість уже не 40 в Бессарабії, а 60 тисяч гектарів зрошувати. При досить невеликих вкладеннях. І при тому, що фермери готові, сільгоспвиробники за свої кошти, вони вже активно закупляють дощувальну техніку, активно за свої кошти відновлюють ті мережі внутрішньогосподарські, які були, які фактично вже там в неробочому стані. Тому що вони розуміють, засуха 19-го і особливо 20-го року вона їм довела, що без зрошення перспектив немає. Зеро. Це те, що стосується АПК. Якщо брати візит пана Чернишова, він такий був досить серйозний. Практично всю область проїхали з півночі в центр і потім на південь, починаючи з Балти і закінчуючи Ізмаїлом. Це ключове міністерство, яке опікується і питаннями великого будівництва, і розвитком громад та територій, децентралізаційними процесами. Да. Ну, реставрацію і вони, і Міністерство культури. Це питання, мабуть, це таки буде більше стартувати. В цьому році ми всі плануємо там проекти, робимо підготовчу роботу, а ну, фактично там роботу, мабуть, в основному вже з наступного року вона піде. В основному. Тому така і увага до нас. І це нормально, ви знаєте, це абсолютно правильно. Це навіть приємно, історія. Я би сказав. Дивіться, це ж, як то кажуть, будь-яке таке питання, це з одного боку мотивація, з іншого боку це можливість. Можливість на якісь ключові питання поставити наголоси. І ми кажемо, що нам не треба, наприклад, давайте домовимося так, ми подивилися, що там в цьому році є трішечки перекос на дороги, ну, Одеська область... На дороги отримала не стільки, скільки повинна була відповідно до там, економічного і соціального внеску в країну. Да, багато робиться, більше було, можливо, попередні роки, але те, що нам, як то кажуть, положено, те, що ми заробили і поклали до державного бюджету, ми маємо на це повне право. Ми ведемо цю дискусію, цей діалог. В принципі, нас чують. Дуже приємно, що... З приходом Сергія Рафаїловича нас почали чути. Він так нас всіх зібрав команду, і кожен по своєму напрямі працює. Тому що повинен бути результат, знаєте. І практично сьогодні вся команда, все керівництво – це ми, корінні одесити. Ну, нехай не корінні, я в Одесі з 91-го року, мабуть, вже 30 років, вже, як то кажуть, можна записатися як одеситом, правда? Звісно, і будемо сподіватися, що з київських високих кабінетів будуть до нас приїздити щонайменше, не менше, вибачте за тавтологію таку, так, тому що цей інтерес, він дуже дійсно важливий, адже, ну, якщо чиновник не бачить, що відбувається на місці, то він не може сприймати ситуацію. 100%. Олег Михайлович, я вам дякую, як завжди, за змістовний і цікавий ефір. Дякую, що прийшли до нас. Гарного вечора і удачі. Навзаєм. Я нагадаю, у нас був Олег Муратов, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації. Студію провів Костянтин Гречаний. Залишайтеся з репортером.